Відтепер усі шанувальники бердичівського футболу знову можуть насолоджуватися улюбленою грою та командою. Після зимової перерви і тривалої старанної підготовки спортсмени ФК Бердичів кожних вихідних готові радувати своїх прихильників виступами на щорічних футбольних форумах. Це чемпіонат Житомирської області, який скоро розпочнеться, та кубок, що вже стартував. І гравці, і їхні фани вже встигли скучити за феєричними зустрічами на полі, каже головний тренер бердичівського футбольного клубу. От сьогоднішній день, уже мені з утра дуже багато дзвонили, і фанати, і поклонники футбольного клубу. Вони люблять футбол, вони хочуть, щоб у нас був футбол, велике движення. Тому всі дзвонять, спрашують, коли гра, ми прийдемо, підтримуємо. Тому велике спасибо нашим людям, нашим фанатам, які дуже чітко нас завжди підтримують. І ми раді завжди їх бачити, тому що з такою підтримкою тільки має бути хороший результат. В одній 16-й кубку бердичівляни мали провести гру з попільнянською командою, але та на зустріч не з'явилась, що дало змогу нашим землякам автоматично пройти до наступного етапу. В одній 8-й змагань суперником ФК Бердичів виступив «Титан» з міста Іршанськ. Зустріч відбулась на Шкірянику. Невдовзі після її початку бердичівляни показали супротивникам, хто тут господар. Першого гола бердичівлянам приніс Андрій Романюк, змусивши іршанців грати дещо активніше. Гості зробили кілька безрезультатних спроб пробити по наших воротах, а потім м'яч знову й надовго перейшов до господарів. Другим серед бердичівлян відзначився Володимир Креденцер, який блискуче виконав пенальті. Окрилені успіхом і підтримкою вболівальників, гравці ФК Бердичів за деякий час ще й втретє відправили м'яча у сітку «Титана». Із цим завданням на останніх хвилинах першого тайму відмінно впорався колоритний Майкл Аллен. Друга половина гри відзначилась тим, що спортсменам обох команд стала частіше знадоблятись допомога лікаря. Через травму був змушений вибути з гри і Володимир Креденцер, який протягом зустрічі створив чимало гострих моментів. За втрату свого гравця бердичівляни помстилися іршанцям влучним пенальті у виконанні Сергія Данілевича. Аби не пропустити ще й п'ятого сухого гола, гості зібрали усі свої сили та вправність. Проте й це не допомогло їм дати відсіч і зберегти свої ворота від ювілейного м'яча. Андрій Романюк, який першим розпочатав ворота противників, зробив дубль, довівши рахунок до 5-0 на користь бердичівлян. Свій внесок у розгромну перемогу зробив кожен гравець. Таку оцінку дав цій зустрічі головний і граючий тренер. Сьогодні на ігру була задача виконана у всіх хлопців, тому що була поставлена задача, щоб у першому таймі постаратися вирішити питання, тому що в нас дуже багато хлопців, які многі рівні, всі хочуть добитися основного складу, і многим потрібно дати поіграти, щоб кожен почував свою ігру. Тому на сьогоднішній день виконали всю функцію. Можна їхати на відповідну ігру, теж добиватися положительного результату і проходити далі.